Вітаю, друзі! Сьогодні відео про те, хто такі русські. Так, чому русські не відступають? Це теж я вам розповім. І насправді буду говорити про те, що це велика брехня навколо цієї назви, яка на сьогоднішній момент, ну, вони пишаються, московити цієї назви, але нічого особливого там нема. Це історія про рабів, які назвали себе русскими. Чому? Зараз все поясню. При тим, друзі, прошу підписуватись на цей канал і щиро дякую всім, хто фінансово допомагає. На картки, Patreon, на каву, спонсорство YouTube, все в описі цього відео. Отже, починаємо. Русські. Вони говорять, що ця назва народу йде від Русі. Але давайте з вами подумаємо. І хоча Русь згадується у 839 році вперше, назва, але зрозуміло, що ще це до тих міфічних Рюріків, Новгородів, які побудували кияни в 10 столітті, зрозуміло, що ця назва Русь має назву народу. Так от, якщо народ Русі, то в множині ми називали себе Русь. Це в множині. В однині – русин. І ніякої третьої форми, пов'язаної словом «русський», не існувало. Звідки вона взялася? І тепер дуже цікава історія, друзі. Уважно. Є слова, які позначають назву народу. І це іменне, бо відповідає ця назва на питання «хто?». У Франції «хто?» – француз. В Польщі «хто?» – поляк. В Англії – англієць. «Хто?». В Білорусі – білорус. «Хто?» – білорус. В Україні «хто?» – українець. Але слово «русський» – це не іменник, бо воно відповідає на питання «чий?». Це прикметник. Не можна сказати, що у Франції живе чий? Французький. Французький може бути сир. Не можна сказати, що в Іспанії живе іспанський. Іспанський може бути тільки бик. Так? Грубо кажучи. І зрозуміло, що в Русі хто? Русин або Русь в множині. Русський – це прикметник на питання чий. І це фундаментально, про що нам треба говорити завжди. Русський – це не Русь. Це прикметник, який позначає людину, залежну від Русі. Чий? Русський і хто? І зараз я вам про це все розповім. Дуже важливо, що ці нюанси важко пояснювати іноземцям. Чому? Тому що в слов'янських мовах відмінники грають величезну роль. Відмінки, а не відмінники. Але, для, наприклад, для англійців, які скаже там American, да? Це може бути і іменник, і прикметник. Для них це таке явище, для їхньої мови специфічно. Для нас це дуже важливо, що саме у них є прикметник. Що ми маємо далі? Руський – це завжди прикметник на питання «чий?», і це може бути, наприклад, «руський хто?». Князь Русі – руський князь. Так? Церква Русі – це руська церква. Це все одно прикметники. І навіть якщо ми подивимося на договір Візантії з Руссю 945 року, який, ну, власне, князь Ігор, чоловік Ольги, батько Святослава Хороброго, то там написано «Ми посли від народу руського». Так? Від чийого народу? Від Русі. Руського народу. Ми посли. І там згадуються далі імена скандинавські, слов'янські, тобто збірна селянка. Оце були руські посли. Чиї? Руські посли, посли Русі, прикметник, ось як він діє. Відповідно, слово «руський» – це нічого неможливо, не означає етнографічну групу, народу не означає. Це все, що належить до Русі. Разом із тим, якщо ми говоримо про, наприклад, наших князів, то ми з вами можемо побачити на їхніх печатках такі слова там. Князь руський, тобто він князь, прикметник, чий князь, руський. Хто ж тоді ці руські, якщо це не князі, не собаки, так? Зараз поясню. Справа в тому, що навіть слово «русський» – це є дуже покручена калька слова «руський». Тому що завжди казали «руський». Правда, «руська». А от «руський», оце дві «с», це вже у них з'являється достатньо пізно, в 17-18 століттях. Ця подвійна «с», яка, по суті, втрачається слово ці «руський». Що ми маємо говорити далі? Що прикметник ми зрозуміли, чий? Руський. А хто руський? Ну, самі росіяни, московити пояснюють, що це руський чоловік. Так? І це сама назва їхня. Руських людей, руських чоловіків.
Насправді це абсолютна єрунда, бред, тому що ну, такого не може бути, тому що руським може бути хтось, хто етнічно не русин. Так? Хто етнічно не Русь. А хто це? Справа в тому, що якщо ми подивимося на історію Русі, то наші предки мали свою величезну державу, яка з центром в Києві, яка наприкінці 10-го, на початку 11-го століття почала розширятися інтенсивно. Це була колонізаторська політика. Ми розширялися на схід, бо на заході існувала вже держава Німеччина, Польське Королівство там, і тому подібне. А на схід були дикі племена, ну не дикі, а були племена, які можна було, в принципі, захоплювати. І ця політика називалася, ну, м'яко називаємо її колонізаторською політикою, коли наші предки засновують там міста, які дублюють назви наших міст. Ми тому маємо розуміти, що там є Володимир, бо на Володимир був у нас тут перший первинно на Волині. Ми бачимо там і Галич той самий. Тобто це є і Переяслав там бачимо. Тобто наші предки осаджували там міста. І хто був там насправді руським? Це були руські холопи. Так, населення, яке було колонізовано нашими предками і які були, ну, по суті, етнічно не були слов'янами, не були етнічно русами цими. Ким вони були? Це були фіно-угорські племена. І саме тому, коли ця периферійна культура існувала, то вона була чиєю? Руською. Це були холопи, ну, раби русі, руські. От і все, друзі, прикметник «чи» працює тут бездоганно. Що ж, ми йдемо далі і подивимося, що ж було таке. Окрім того, що ми зрозуміли, що це були фіно-угорські племена і інші племена, то тепер ми маємо говорити, що ця культура є руською, та справді, бо руська культура, але вона для них є периферійною. Ну, як сказати периферійною, пояснити? Це все одно, що, пам'ятаєте, як в 90-ті роки були ріабоки, абібоси, так? Ну, це щось таке подібне. І не дарма, коли історики, археологи дивляться на експонати, які пов'язані, наприклад, з московським Кремлем, там, в 14 столітті, то вони бачать кераміку, яка була, наприклад, в тому ж Києві в 12 столітті. Тобто де запізнені реакції, ця культура, по суті, вона базувалася на Русі, але вони не були русами. Вони були люди-прикметники, так? Люди чиїсь. І оці чиїсь люди-прикметники, власне, і жили на цих територіях. Як був уклад в цілому? Міста засновувалися нашими колонізаторами Русі, і в містах проживало населення, яке було Русію, так, етнічні. Але в міста заходило, звісно, і місцеві. І там складалися такі анклави, такі напівслов'янські, в містах саме. Бо зрозуміло, що ці деревні, там в ці деревні їхні на болота ніхто не заходив з Русі і не колонізував. Колонізувалися і будувалися міста. Це звичайна імперська політика, якщо ви хочете так сказати. Те, що, наприклад, те саме робили московити в 18 столітті, коли на наші території вони ставили фортецю і казали, тут буде тепер Одеса. Так? Але фортеця – це означає місто. Наші предки теж були колонізаторами, теж були імперською армією. І наші люди, по суті, що робили? Вони просто-напросто осаджували. Тому там виникає це, от, вони беруть, місцеве населення бере культуру цю, і то так примітивно достатньо, і починають бути руськими людьми, руськими. Що ми маємо на такому приклад, я тут краще скажу, що совєтський чоловік, от, тут ми можемо сказати правдиво, що совєтський чоловік, наприклад, як і русський, це те саме. Тому що це об'єднання людей різного етнічного походження, що втратили свою ідентичність. Ось він, совєтський чоловік, і те саме русський холоп, русський раб. Це різні за походженням, об'єднання різних за походженням етнічних груп, що втратило свою ідентичність стару і стало називатися через прикметник «совєтський» і «руський». Ось що воно означає. Йдемо далі, друзі, бо ця історія, вона ще має кілька фактів, про які необхідно наголосити. Як вони стали в цілому русскими? Не тільки від Русі. Справа тут набагато глибше криється. Наша православна церква, яка
тут, в принципі, з 9 століття існує, середини 9 століття, це Фотій, патріарха Фотія реформи, патріарха Фотія, це за нього і Кирило Мефодій місія, і місія князя Аскольда, і хрещення. І, власне, наша церква називалася Руською митрополією. Руська церква. Церква Русі. Руська церква. Знову прикметник чий. І от Руська церква відіграла в цій назві дуже вагому річ, тому що за етнічною ознакою вже оці фіно-угри не були змішані, так? Вони вже не могли себе, як я сказав, совєтський чоловік, це різні за походженням етнічне, але які втрачають свою ідентифікацію. І от, уявіть собі, в цій державі величезній, Русі, в нашій середньовічній українській державі, Русь, тільки, виключно нашій, існують різні за походженням піддані, підлеглі, раби, так, які втрачають свою національну ідентичність, стають в цілому масою периферійної культури, але що їх об'єднує? Релігія, православ'я. І вони православ'ям, оцю руською митрополією, не київська, митрополія була руська, вони за нею ідентифікують себе, що ми православні, а отже руські. Це теж важливий дуже аргумент. Але одночасно з тим зауважу, що руська церква, наша церква українська, вона інакша, ніж та церква, за якою вони почали сприйняти себе. Після монгольської навали вони підпали під вплив ординців, і що відбувається? Їхня церква православна, яка їх маркує ще як руськими, так? Вона що робить? Вона насправді стає церквою, яка діє виключно як інститут, механізм влади. Тобто для їхнього православ'я ворогом був західний європеєць, католик, бо він католик, він християнин, але він ворог. А другом стає ординець. Ось і все, що нам треба зрозуміти. Ось як працює їхня церква. І коли був у них період в 14 столітті, коли псковський князь відмовився їхати хану до хана в ставку. І що ви думаєте? Митрополит, їхній, який у них вже сидів, накладає анафему на псковичів і на їхнього князя, Михайла, здається, який анафему, тобто від церкви відлучає, тому що той не захотів їхати до хана. Отже, і вся їхня руськість навіть в такому виверному, тому викрученому стилі нагадує навіть те, що вони були більше ординцями в своїй вірі і відчували цю інституцію, ніж, наприклад, вони були християнами. Окрім того, що тут зауважу, що багато хто говорить, що руський виник як термін там в сталінські часи. Справді, національність, якою позначали московитів в 18-му, 19-му і 20-му столітті частині, це було Віліка Роси. Ну, ви знаєте, ця теорія Віліка Роси, Мала Роси, Біла Роси. Але в документах ми говоримо про 16-17 століття, дійсно часто там русські. Тобто це їхня була самоідентифікація, русський холоп. І Велікороси, це всі оці от на Велікоросів наклалися насправді ці поняття русські в 20 столітті, і всі Велікороси стали русскими. Але в чому одна величезна біда? Тому що Велікороси за російськими переписами Російської імперії переписували за мовою, якою мовою ти говориш. І от якраз ідентифікація там стала вже зовсім інакше. Одночасно, Велікороси – це були всі ті, хто не проживав на території етнічної Малої Русі. Тобто Мала Русь – це етнічна, це серцевина, це пуповина Русі. Так? І це як Мала Польща з Краковом, Мала Греція з Афінами і Мала Русь з Києвом. Так? І от якраз тут ми говоримо про те, що Велікороси, коли зникають після революції 17-го року, з'являється термін «русський», який накладається на Велікоросів. І тому навіть «русські», які були в 17-му, 16-му столітті, писалось в них як «русські холопи». Це тепер вже термін набагато ширше. І він вже не включає цих поняття такого, як «новгородці», там, «курчани», так, «псковичі» там, і так далі. Хоча Псков – це, звісно, не їхнє навіть, як і Новгород, не їхній абсолютно ні етнічним складом, ні за іншими міста. І от, власне, саме у них
через те, що вони розуміють, що вони русські, це прикметник. Саме у них народжується неймовірно болюче для них свідомості явище, яке вони покривають знущання над іншими, над українцями. І тому вони починають казати: ви українці, ви окраїна. Це один з варіантів того погашення внутрішнього комплексу, які комплекси меншої вартості, які у них є. Тому що людина-прикметник буде ображати всіх інших, щоб ніхто не сказав, що ти людина-прикметник, ти руський холоп, а Русь – це ми. І тому вони так часто Україну проговорюють, що це ніщо інше, як окраїна. Треба наголосити, що те, чого насправді вони нікого не можуть пояснити, що у русських так, відсутня етнографічна територія. Тобто у них немає меж, нема кордонів. Де оця от країна Русскія, так, Русскія, де вона? Нема. Немає етнографічних меж для русських, для тих, хто себе називає русським. Немає, тому що це насправді не еволюційний процес. Тобто були племена, які об'єдналися, стали Руссю, потім Русь змінилася, ми стали себе називати українцями. У них немає еволюційного процесу, тому що це штучне явище. У них немає внутрішньої території, де живуть русські. Не тому, що вони переселялися, завойовували там, давайте це відкинемо. Ну, наприклад, у дагестанців є їхня територія. У там бурятів є їхня територія, етнічно пов'язана з народом, пов'язана з історією. У русських такої території не існує. І це ще один доказ того щодо штучності цієї назви. Ну і, друзі, наостанок хочу зауважити вам ще таке поняття, як цікаве явище. Зараз буду говорити взагалі шикарніший висновок, який в цьому плані існує, але перед цим про культуру. Зауважте, що вони говорять про велику видатну русську культуру. А проте в цій видатній русській культурі насправді теж збірна селянка. Все, що потрапляє в поле зору різних за етнічним походженням людей, які втрачають ідентифікацію і починають називатися чи то за православною вірою, чи то за тим, що вони пам'ятають, що вони холопи наших русів, то, звісно, їхня культура набирає різноманітності дуже протилежною. Бо японська матрьошка, іграшка, стала русська народна ігрушка, да, там ці русська штучка ці. Хоча це японська іграшка, яку завезли в 19 столітті наприкінці і почав просто масово виробляти. Десь у мене відео є про ці матрьошки. Одночасно русська культура наповнена колосальною кількістю іноземців, бо вони не мають межі. Оця от русські, вони не мають межі, щоб сказати, тут наше, тут і наше. Тому Франциск Скоріна, білоруський перший друкар, він буде теж в історію Росії, Московії, тому що вони бачать, що там десь він був на територіях, які так чи інакше колись належали московській державі, пізніше, щоправда. Але він так само потрапляє в ці межі, тому що їхні кордонів природних не існують, тому що тому все, що було колись десь у них хоча б кілька років, там кілька десятків або сотні років, воно апріорі стає русським. Тому вони відмовляють, наприклад, українцям, що ви, наприклад, самостійна нація, тому що ви були під нами. А все, що під ними, то і безперечно. Тому ми бачимо, що всі ці Достоєвські, так, поляки, всі ці Лермонтови, та це все вони вже ісконно русські. І ісконно русскими стають німецькі та британські казки, які потрапляють сюди, яких переспівують саможиві Толстії. Отже, друзі, от така от історія русської культури. Хоча русську культуру ми побачили з вами, коли ми дивились страшезні відео погромів, Бучі, Верпіні, в Ізюмі, як ці свині, російські окупанти, себе поводили в будинках. Ось вона, русська культура, давайте так і скажемо. І не треба казати, що там бурят був, чи там був хтось інший, там чеченець, чи хтось інший. Ні-ні, це все русська культура, тому що вона така. Це культура, яка має ось таку от традицію. Ну і тепер, друзі, ще один цікавий висновок, який нам необхідно знати. Що ж таке русські? Русські, друзі, це метиси. Метиси. Так, це в антропології таке поняття, яке позначає проміжковий міжрасовий тип. Метиси. І чому міжрасовий? Чому ми можемо казати, що русські – це метиси? Тому що, якщо ви зауважите,
що, наприклад, в цих от глобальних подіях, коли вони змішувалися, можна бачити не тільки там, скажімо, антропологічно не визначити, це русський чи це татарин, так, на їхніх територіях, бо вони виглядають однаково. Ми можемо з вами бачити, наприклад, між таке от суміш, наприклад, монголоїда з слов'янином або з за походженням там фіно-угорцем, так, і ця людина буде отримує гордовито там з повагою до себе такі національність як русський, але він буде суміш там бурята з грубо кажучи, з якимось там нащадком фіно-угрів. І тут дійсно міжрасові шлюби, які народжують людей, які будуть писатися русскими. І це от і є метисація, яку не тільки виключно на різних, ну скажімо, національностях, групах, а тут на міжрасових шлюбах вони вже створили цю метисацію. То русські – це насправді метиси. Отже, друзі, я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Мені цікаво будуть ваші думки почути. Це дуже-дуже глибинна, насправді, розмова, яка поверхнево так не вдається. Ми з вами тільки нарахували ці всі моменти і вчергово підкреслюють. Отже, русські – це прикметник. Прикметники, які нам свідчать про те, що вони чиїсь люди. Це люди наших предків, які жили на територіях, які ми підкорили, колись наші предки підкорили. Це була наша периферійна територія. Ми їх відпустили із задоволенням, щоб натягнути цей тягар, коли прийшли монголи і стали будувати своє королівство, королівство Русь, а вони залишилися там у себе і всмоктали цю азійщину. І, власне, ця метисація, яка пішла, ці метиси, які потім себе називали, стали називати русскими, і утворили цю от, ну, таку вибухонебезпечну суміш, яка сьогодні проголосили навіть те, що вони є вони є псевдоцивілізацією. Вони проголосили, що вони навіть є окремою русської цивілізації. І зрозуміло, що це русський мір. Ви тепер розумієте, що це абсолютно ахінея. У мене є про це відео. І ви тепер глибше зрозумієте, що таке в основі їхні русська церква. Про це все можна дуже добре говорити, але насправді не треба дуже багато говорити. Треба просто запитати, а чого це ви, люди-прикметники? Дякую, друзі, підписуйтесь на цей канал. Щиро дякую всім, хто допомагає фінансово на картки, Patreon, спонсорство в YouTube, на каву. Все в описі відео. І наближаємо нашу перемогу щоденно разом. З вами був український історик Олександр Алферов.